Так, далі говоримо про небезпеку ядерну, але від не зброї, а мирного атому, але в руках мавп і терористів все це перетворюється так чи інакше на загрозу. На Запорізькій атомній електростанції окупанти замінували охолоджувач. Є ризики підриву. Про це заявив голова військової розвідки України Міністерства оборони Кирило Будан в ефірі телемарафону. Почуємо його пряму мову. На жаль, станом на зараз насправді певна загроза існує. Ще раз кажу, певна. Тому що, перш за все, Запорізька атомна електростанція як знаходилась, так і знаходиться під тимчасовим контролем окупаційних військ. І правда в тому, що знищивши греблю, вони зруйнували нормальний доступ води до охолоджувачів, які працюють на Запорізькій атомній електростанції. Це перше. Але друге, найстрашніше, це те, що за цей час Запорізька атомна електростанція була додатково замінована, і що найстрашніше, замінований саме охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, велика вірогідність того, що будуть значні проблеми.